У Тернополі для 300 дітей області організували благодійну акцію. Студенти ТНЕО підготували для перегляду виставу, а учасники молодої просвіти провели майстер-клас із писанкарства. Акцію приурочили до Великодніх свят. Благодійну акцію для дітей соціально незахищених категорій провели у стінах Тернопільського національного економічного університету. 300 діток з Тернополя, району та міста Бережан разом з педагогами та батьками переглянули музичну казку «Замулене джерельце». Підготували її студенти та викладачі університету. 45 діткам випала нагода потрапити на майстер-клас із писанкарства. Необхідним інвентарем забезпечили організатори. Діти такими уроками задоволені. Мене довго навчили, як писати писарки. Я вибрав кольори жовтий і червоний, тому що я люблю свою маму і тата і хочу їм подарувати цю писарку. Я навчилась добре малювати писанки. Подружилася з іншими дітками? Так. Що саме вибрала для малюнку на писанку? Я вибрала сердечко і кубики. Мені тут більше сподобалося малювати писанками. Я обрала кольори – жовтий, оранжевий і зелений. Що далі будеш робити з цією писанкою? Я понесу її на Пасху і посвятять мені і поставлю для краси. Діти сприйняли це дуже весело, оскільки для дітей це новий досвід, цілком новий досвід. Вони дуже легко піддавались навчанню, виконували все дуже вправно. Як для таких маленьких діток це було дуже-дуже гарно. Вже традиційно ТНЕО організовує подібні передвеликодні дійства. Цьогоріч урізноманітнити програму і допомогти в організації вирішили в управлінні сім'ї та молоді облдержадміністрації.